Привіт, друзі! Ось і настав час святкування нашого улюбленого весняного свята, яке ми з нетерпінням чекали цілий рік – Великдень. Це надзвичайно важливе свято для усіх християн. У народі часто кажуть, що це найбільше торжество, яке символізує не лише початок весни, а й розквіт нашого духовного життя. Народні гуляння традиційно стартували пасхально вечором. Улюбленими розвагами на Великдень, які в деяких регіонах країни тривають до 2 тижнів, можна назвати хороводи, які в Західній Україні називають гаївками, катання на гойдалках та ігри. Усі святкування супроводжувалися так званим хрестосуванням, привітаннями з розбиванням писанок і триразовими поцілунками. Це традиційна пасхальна спадщина, яка прийшла з давньоцерковної традиції. Я вітаю вас з Великоднем! Бажаю всім ясного сонця над головою, позитивних думок, добрих вчинків, привітних посмішок, безмежного кохання і море блаженства. Я вітаю вас з Великоднем. Бажаю всім ясного сонця над головою, позитивних думок, добрих вчинків, привітних посмішок, безмежного кохання і море блаженства. Також хочу привітати усіх своїх рідних, друзів, знайомих, родичів з цим прекрасним святом.